всем привет! Мы приехали на слет житомирский. Сейчас все вот собираемся и идем там регистрация, будем регистрироваться. Привет, Анечко. Серега. Рады бачити всіх на полиции за те заходи нашому. Всім миру, добра і удачі. Сказал, как выстрелил просто вообще, красавчик. Что, добрый мой? Давай, давай мне опять. Здрасте, Дахович. А, привет, Дахович. Ну давай, давай. Я думаю, что вы еще в Изяслове там десь. Мы копали вчера. Я бачу ваши стопочки. Я прокомментую. Собираемся, припарковались, поставили палатку сразу, чтобы потом не возвращаться к этому вопросу. Сейчас всей бандой идем регистрироваться. Денька, Саня, все, короче, Ванька приехал. Подписываемся на канал. Ставим лайки. Тустань. Поділя Захід. Все есть, в общем. Что, пошли регистрироваться? Погнали. Пловчик будет. Вообще, привет. Регистрация. Иду. Вводят ведомость. С какой стороны подходить? Держи камеру, все на тебя с рузом подбрал. Серега, тебе на две дорожки. Вылазишь на шпилку. Я здесь! Идет, он оператором тут решил подработать. Я ж Серега не поздоровался. Покажи его вон. Красавчик. Первый раз. Идем к Сане, наркотуристу. Это, наверное, я не знаю, исторический момент. Мы сегодня живем в одном городе, не можем никак встретиться. Наливай. Александр, это к тебе. Все, YouTube. Наливай. За знакомство. Саня. Тёмыч. Вован, number one. Серега. Давай вот так. А, ты себя не снимаешь. О, такая. Вот, с Коростышевским, наконец-то, наконец-то. Да. Где еще? О, все с камерой. Исторический момент. Сделайте фотку даже. Так, друзья, пройдемся, что тут у нас. Это спонсоры слета, магазин «Болгарка». Кстати, баннер Полиция ЗТ. О, спонсорская поддержка. Йолити. Подарочки, которые сегодня будут тут, призы разыгрываться. О, смотрите. Nocta Macro, кстати, сделал такой приборчик для деток. Подводный, кстати. Можно его топить спокойно. Если я ничего не путаю, этот приборчик будет в трех каких-то исполнениях, надо точно почитать. Ну, смотрите, он такой для деток. Чудесный прибор, самое то, вообще лягусенький. Пойдет такой. Ну, кто макровцы вообще, красавцы, делают. Он Simplex, кстати, тоже нормально ищет. Тёмыч у нас ходит с Simplex'ом, нормально копает. Что тут еще интересного есть? Фляжечки, чашечки. О, нормально призов. Вот еще сумочки для находок. Супер. Simplex будет раз. Ой, смотрите, какие мангальчики. Просто огонь. Офигеть.
Крутяк, фортуна. Класс. Лопаты, решетка, пивко. Что тут у нас? Волынь. 18.04. Да. Топорчик. Пойдет. Так. У нас, в общем, 5-минутная готовность. Все собираются. И сейчас начнутся уже какие-то конкурсы. Здорово. Начнутся конкурсы, и я, наверное, тоже пойду возьму прибор, лопату и попробуем в этих конкурсах поучаствовать, в общем. Идем участвовать в конкурсах. Я что-то решил не участвовать. Поснимаю, как ребята участвуют. Все уже подтягиваются, сейчас будет официальное открытие. Ну що, товариство, я вас вітаю на Житомирському зльоті пошуківців. Всіх рад бачити, всім величезне вам дякую. Дякую за те, що знайшли час, не побоялися того корони мінус. Всі присутні, всім вам респект, всім вам бажаю фарту, масті і удачі. Почнемо з представлення організаторів. Мене звати Сергій Руц. Можна без Іванович. Сергій, просто Сергій. Тракторист Володимир. Холодний Сергій. Ну, тут одні Сергії, один Володимир. Да, і Серега в пошуках золота його. Ви знайшли вчора золото чи ні? Де воно? Всегда знаходимо. Для вас сьогодні ми будемо працювати, будемо старатися зробити, щоб ваше свято ваше для вас стало незабутнім. Море емоцій, море подарунків від наших спонсорів, щоб кожен залишився задоволений. Якісь виникають питання там в процесі, будь ласка, підходимо, задаємо, не стісняємося. Далі, представляємо вам наших спонсорів. Я буду називати і прошу від вас аплодисментів. Головний спонсор нашого свята сьогоднішнього Житомирського зльоту є магазин «Фортуна» та виробник металодетекторів «Нокта Макро». Ваші аплодисменти! Представник від «Фортуни» сьогодні Іван Гром. По всім питанням з придбання, по всім питанням, які пов'язані з металодетекторами по магазину, будь ласка, до Івана підходите, спілкуєтеся і так далі. Наступний наш спонсор – Best MD, місто Київ. Ще в нас є спонсор Пік Тустань. Болгарка Укер. Фірма Nail, виробник катушок до металодетекторів. Магазин Антиквар, місто Житомир, вулиця Бориса Тена, 3. Кому потрібно, звертайтеся там. Здати або купити. Да, здавати або купити там, ну, дуже, дуже класний магазин. Ютуб канал Волинь. 18.04. Влад Якушев є такий автор книги «Двоє з лопатою» або «Сірі археологи». І Плахотін, його Дмитро. Віталій Плахотін, він пише такі довідники, покажу всім, по динарям. Так що, ну, дуже цікава книжечка, йому респект і подяка за виділений книжки. Так, тепер я вам представлю інформаційну підтримку. Є така газета, досить молода, вона випускається в місті Житомирі, «Колекціонер Житомира». Є в них організація. Є організація. Є організація, от, будь ласка, вся інформація по організації їхній представлена на банері. Це більше інформація для житомирян, ну і, в принципі, для гостей міста. Кожної неділі вони збираються, ляльковий театр,
з 10 до 12 години. Тобто дуже цікаво, там збираються люди, нумізмати, колекціонери міста Житомира. Можна задати питання, можна щось придбати. Ну, цікаво, рекомендую сходити. Так, далі в нас газета є, колекціонери, ютуб-канали. Пулинський копатель. Дякуємо тобі за рекламу нашого зльоту. Далі Серега, ютуб-канал «Поисках.ua». Спасибо тобі за рекламу. Рекламна і спонсорська підтримка нашого вельми шановного форуму «Віоліті». І так, сьогодні націлено багато камер в нашу сторону і в вашу сторону. Вас будуть знімати, ви будете на ютуб-каналах. Тому представлю, якщо когось забуду, нагадайте мені, представлю вам наших блогерів, які сьогодні присутні. Перший ютуб-канал «Пулинський копатель». Ютуб-канал «В поисках золота.ua». Ютуб-канал 1804. Ютуб-канал «Коростишевський копатель». Ютуб-канал «В поисках золота и клада». Анархотурист, ты с нами, Саня. Мы очень рады тебя бачити, кстати. Ютуб-канал «Камрад в поиске клада». Ну, а тепер, хлопці, представлю вас. Кожного буду звідки, хто з яких представляє регіон, ви аплодисментами підтримуйте, будь ласка. Є в нас, понятно, Житомирський зліт, значить, Житомирське товариство. Респект вам! Є в нас один учасник з міста Попільня. Славетне місто Пулини. Чудні, мої земляки. Вінниця. Козятин. Незмінний учасник наших зльотів. Пєр Жмерянка. Місто... Чия назва погодить з славетним гетьманом Богдана Хмельницького? Місто Хмельницьке! І ніде не буває так круто і так закоханим почуваєшся себе по-справжньому. Місто Львів! Столиця, місто Київ! І ще є самотній представник міста Радомишель! І дивіться, після зльоту, да, ще ну, на вулиці, в принципі... Після моря, да? Серія, не збивай, будь ласка. Після зльоту всі їдемо в Одесу. На, ще можна покупатися нормально, де пацани з Одеси? Щоб я вас бачив. Ви спереді, ми всі ззаді. Їдемо бомбити одеські пляжі. Одеса, вам респект, ви прорулили, ми, ви ну, цілу ніч їхали, пацани, ми раді вас бачити. Місто Коростишів, місто Каменярів! Є? Сіті? Раді, ну кого забув? Сі? Що кричав? Хазяїн бар. Ох, на дубужу, ох, добрий день. Місто Фастів! Незмінний переможець конкурсу «Літаюча лопата». Ніхто його не може вкачати. А, в тому році Макс вкачав. А в цьому році, ну, я думаю, ну, в принципі, є шанси, пацани. В нього рука потягнута. Так, ну, якби нікого не забув, всіх представив, всі собі поаплодували. Тепер представляємо вам конкурси, які на вас чекають. Перший конкурс буде пошук жетонів.
по конкурсу. Є жетони закопані, їх там 63, і ще з минулого року залишились. Ну то на фарт. Є шанс. Є шанс. Жетон. Жетон в мене в руках, даю, передаю, потім мені назад вернути. Я закинув поле вам його на фарт. Копію не робити швидко. Копію не получиться, там фарбу не. Далі, спонсором цього конкурсу є болгарка Укр. Прошу ваші аплодисменти. Фірма Nail і поліція ЗТ. Далі, на цей конкурс ми виділяємо вам 2 години часу. 2 години чи півтори, бігом, кажіть. Півтори. Півтори. Ні, година, ні, там багато зарито, півтори години. Півтори години вам вистачить для цього конкурсу. Далі, дивіться, умови. Ви по цьому конкурсу, хто закінчив, вертається сюди, я буду тут сидіти, ви мені здаєте те, що ви знайшли, я записую вас. І нікуди так далеко не розбігаємося. Після цього конкурсу ми починаємо конкурс «Точно в ціль». Буде закопано 4 цілі. На старт побігли, приходите до старту, називайте себе. Вас записують, вам дають старт, ви підбігаєте, визначаєте 4 цілі, там ви кажете, теж буде стояти організатор, буде записувати по цілям. Вертайтесь назад, стоп таймер. Що по конкурсу? По конкурсу в нас спонсор Best MD. Ваші оплески. Далі ми йдемо, після цього конкурсу ми йдемо на обід. Наш шеф нам приготує неймовірний і незабутній обід. Шефу оплески! Після обіду ми починаємо конкурс «Гуляй поле». Під час обіду я буду підходити до вас, ви будете витягувати з барабана, там, я розкажу під час обіду. Достаєте бумажку і там буде написано, або ви є учасником, або ви є просто глядачем. Спонсор конкурсу даного YouTube канал Волинь. Ваші аплодисменти. Вони будуть нагороджувати вас. Буде по 5 учасників буде на конкурсі. По 5. 15 учасників загальних і 3, ну, кожному буде стрічка. Біля конкурсу безпосередньо розкажу. Далі, літаюча лопата. Фора у вас є, да? Є чи немає фори? Чи ти не здаєшся? Потім весело-розважальний конкурс. Хто захоче, може приймати, хто не захоче, будь ласка, насолодиться неймовірним шоу. Китайський компас. Це типа, що майже те що саме, що останній герой. Він не буде, я його не пускаю. І останній наш конкурс буде. Останній конкурс. Фартовий камрад. Спонсор даного конкурсу. Магазин Фортуна і виробник металодетекторів Нокта Макро. На цей конкурс вам буде потрібно здати всі бейджики мені в барабан. Всі здаємо бейджики в барабан. І на цей конкурс магазин Фортуна виділив шалені призи, шалені, я думаю, ну тут ну, захвачує дух. Будь ласка, є Кащей X45, є Сімплик, є 3 мангала, є сумка для знахідок, є лопатка і пінпойнтер. Пінпойнтер виділив пік Тустань. Що це за металодетектор? Я поняв. По конкурсу в процесі будемо як іти, барабан крутимо, буде хтось, мабуть, із дітей доставати з барабана. Я кручу барабан, дістаємо, називаємо учасник, учасник підходить, ми йому даємо пам'ятний календарик, пополняко на віоліті. І якщо виграв, то бере приз. Якщо ні, ну в процесі все поясню. В принципі. По плану все. Зараз робимо загальне фото.
вперед, бой! Бой! Конкурс поиска жетонов. Все выстроились в рядочек. И сейчас пойдет движуха. Кукуся. Ставьте лайки. У меня ни хрена не реагирует. Леня, включи. Леня, ты в камеру сейчас матюгнулся, я-то не вырежу. Я ничего не вижу. У меня все хорошо. Копать не. Вперед! Кто заходить перший жетона, піднімає руку. Жетона! А ти скажи, що все, що покошено, там... Пошла движуха. Они железом звенят или нет? Нет, они цветные, Саня. А? Цветным должны звенеть. Оно плотняное. А, это оно получается... Есть первый. Так, один кидаю на, ну, на хард вам. Скажу, да, должны высоко бить. Видишь, без пинпоинтера, без пинпоинтера. Да, давай, давай, Сань, я за тебя болею. Да я сам за себя болею. О, есть. Опа, опа, двумя руками, тремя. Раз, раз, нет. Блин. Это зараза. Короче, не жетон. А-а-а! Все. Ничего. Блин. Монетка. 20 копеек. Советы все. 1 копеек. О! О, какая копеечка четкая. Молодец. Тёмыч, что там? Пока пусто. Давай. Саня. Деня выбрал тактику, короче, тактику обратки, назовем это так. Красавчик, выкинь. Фу, Деня, выкинь. Ну, находка. Первая была. Кто-то пропустил. Кто-то пропустил свинач. Денчик, кто-то брынок, вообще нормально. В руке уже. Это, наверное, не... Это не жетон, точно. Это не закапывали. Это что-то это... Скифы? Не, какое-то это, блин. Понял. Заклепка, типа. Прикинь. Надо жетоны искать, Деня. Надо. Да. Пулинский копатель. Андрюха, как успехи? Есть, красавчик, нашел. Молодец. Да, он с отрабатывает. Вот, видишь. Как прибор тебе, кстати? Отлично, привыкай. Как бьет? 80. А нет, 46, вот так. Вот так у нас бьет. 46 бьет. 46 бьет на Деусе. Все, понятно. Сейчас пацанчикам расскажу, как бьет. Канал Волынь. Что там, уже... как успехи? Есть жетон есть какой-то? Есть один жетончик.
Красавчик. Супер. Давай дальше продолжай. Пока Вованчик копает, я на его машине на крыше пристроил фонарик на зарядочку. Заряжается от солнечной батареи. Я думаю, зарядится, солнышко хорошее. Идем дальше смотреть. Как успехи? Это плохо. Надо. Вовчик, я у тебя на крыше пристроил зарядку с этим. С фонариком. Да. У нас там тенек, оно. Что нашел? Есть инпоинтер у Доти. Могу тебе дать свой, хочешь? Так как бы оно все быстро должно быть, але... а так быстро не получается. А так быстро не получается. Где-то в сторону. Да ты смотри. Я сейчас тебе принесу пин. Давай, просто интересно, что тут. Да, мне уже самому интересно, то что сигнал будет такой четкий. Это что-то очень маленькое. Что-то очень маленькое, бы выкинул обратно в яму. Все, иду за пином. Вот. О, давай, давай, давай. Да ну на. Нет, это же не оно. Да ну на. Дробинка какая-то может быть. Писец. Шо? Надо. Ёб твою. Кусок чи фольги, чи шо, блин, да? Прикинь. Смотри. Ну это ж не... Так, надо пин. Это писец. Ёлки с палкой. Мелкая, да? Да. Несу Вовчику пин. Сейчас, я так буду, блин, даже на. Все эти выискивать, ё-моё, блин. Нет, там должен быть хороший, четкий такой сигнал. Оно на Деусе бьет 46. Ты привык, который, блин, копать, знаешь, как это, так. Куда-то привяжи его, да. Бо будет мешать тебе эта железяка на этом. Блин, дробинка бьет и все. Не копай. Тёмыч, как успехи? Есть парочка. Тёмыч. Ещё какой-то позолоченные штучки нашел. О, ничего себе, ты нормально накопал. Прикольно, какое-то ременное окончание. Где солид есть? Где солид, как обычно, уже... Уже потерял, наверное, да? Тебе хабарницу надо, Тёмыч? Да есть хабарница, их неудобно носить. О. Надо же. Красавчик. Такое. Молодец. Движуха идет. Все вот разбрелись, что-то все в тот угол побежали. А здесь вот практически никого. Девчонки копают тоже. Андрюха. Наш житомирский хлопец. Андрюха, как успехи? Не знаю. Нашел жетон? Есть сигнал жетона пока нет. Пока нету. Советы ранее, крестик в пакетике. Кто-то крестик. Кто? Наш подарок, да? Гильзы. Угу. Ищем. Все правильно ищем. Смотрите, богомольчик. Ой, Серёжа, привет от души. Где-то я тебе отвечаю. Вот один, вот второй. О, ничего себе. Вот. Где ты их насобирал? А они ко мне сами идут. Они как, вот еноты мне так и дали. У меня в палатке еноты жили, вот карпа вот жили.
Вот так вот там в теме передач. Прикольно. Прикольно, да? Давай куда-то высадим на дерево. Ну жалко. Давай, конечно, сейчас их пересадим, да, давай. Да, нахрен это все. Идем. Идем вот сюда, вот смотри, посадочку их можно определить. А они у меня или ушли? Есть, есть. О, один упал. Вот, а серый? А серый есть. С это. Мы тут за зеленую. Спасение богомолов. Да, да, у нас вообще дело. А я бывает, копаю, понял? И муравей ползет такой, жду, пока он проползет, потом копаю. Чтобы не наступить на него. Да, да, жду, да, чтобы по нему нервы не делать, жду, пока он пройдет. Блин. Так, а есть серый? Один, сейчас заберем второго. Да. Иди сюда. А тот уже прижился, да? Да, уже все. Уже все, думает, о, ничак. О, все, полезли богомолы. Я, кстати, ну, редко их встречаю у нас. Почему-то, не знаю, не попадают. Редко? Да. А тут сразу два? А тут сразу два, это редкость, да, большая. Да, ты человек уже дорогой, понюхай. Понюхай. Серега, привет. Серега, привет. Витание всему в спільноті ютуберській. Витание копью. This ain't a song for the broken hearted, no silent prayer for the departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live. I am alive. My heart is like the open highway. Frankie said I'm getting my way. I'm gonna live. Cause it's my life. Леня, коростышевский копатель. Что там, как успехи? Круто, 5 штук, по-моему. Ничего себе, а ну показывай. Ты что, не веришь? Верю. Ого, нормально. Все это берешь? Заявка на победу. Надеюсь. Всем привет. Я же это, у меня же хитрость, покажи. А ну. Я же вырезал только под эту. Чисто маску, под эту, да, монету и все. Под, ну под правильно, стойки. Зачем лишнее копать? И все. Все. Нужно знать. Лайфхак от коростышевского копателя. Шашлычок жарится, все. Парует. Ой, аж сломается моя ручка. Друзья, лайфхак такой, чтобы не потерять лопату. Веревочка. Не привязал. Это колену нашему надо, он ее постоянно оставляет. Да, оставил и пошел. Вот так вот можно не потерять. Все. Супер. Ребят, конкурс поиска жетонов подошел к концу. Но Деня, он красавчик, он не сдается. Смотрите, уже практически никого нет на поле. Но Деня не сдается. И просто до последнего выискивает эти жетоны. Да, что ты нашел, Денечка? Я бомбил монитосом.
Ну пол кармана, да, как уже? Как на пляже. Как я на пляже? Я и шмурдяк собирал, слушай. А ну показывай. Реально, ну не влезла в одну жмень. Ого! Ну там, короче, в общем, хватает. Ну нормально. Вот. Жетоны нашел? Ну, почистил территорию. Один где-то там есть. Я, знаешь, что придумал? Я, короче, буду скидывать находки и выставлять в Инстаграм с геотегом этой точки. О, все, понял. Идем. Все, надо уже. Идем сдавать находки. Да, обменивать и на аурики. Обменивать, да, на ауреусы. И сейчас, не знаю, сейчас застолье, да, там по плану, по-моему? Нет, там еще или один нет? конкурс. Еще один конкурс, а потом уже будет, да. Застолье, потому что шашлык и острю уже пожарили. Идем сдавать эти находки. И это, сейчас мы заглянем тихонечко к организаторам в список и посмотрим, кто там на первом месте. Шашлычок мы уже снимали, но так, чтоб заснимем еще разок. Друзья, всем, кто обедает, всем приятного аппетита. Смотрите, что нам тут готовят. Пловчик, да, я видел, классный. Там мясо столько в нем было, просто огонь. Было, но немае. Уже нету, достали, да. Будет на столе мясо. Тут на решеточке жарится. Пора бы перевернуть, кстати, да. Серега, да, шарит. И на шампурочках мяско. А вот уже готовое, смотрите. Аж слюни текут, честно, блин. Аж хочется попробовать, да. Надо кованые такие, старые, знаешь, выковать. Пейте, люди, квас, село и люди, будут звать люди. Серега тут сразу решил это, рекламку сделать кваса. Идем сейчас заглянем к организаторам в список. Посмотрим, кто там в первой тройке. А у батона два жетона. Батона три жетона. Старый. Старый нашел. Кто? Тут у нас происходит все хорошо. Мы решили заглянуть. Стойко кто? Назар. Стойко Назар. Назар, стойко Назар. И одна вилка. Подожди, дядько батон. Запам'ятайте, будь ласка, ми запишемо пана із Львова. Скільки жетонів маєте? Три жетона. Далі, монети, рахуйте, будь ласка. А, все на камеру знімає пан Сергій. Підписка і лайк. Кіска, підписка і лайк. 22 монети, одна пуха. Ти це виріжеш, да? Оце кіска. Ні. Знімаєш у батон, там вже собі в камеру. Подожди, 21? 22 монети, одна пуха. Батон знає, що ховає. 3 жетона, 22 монети. Одна пуха. 22 монети, одна пуха. Батон, не тирь, будь ласка, клад. Не треба. Я розумію, в тебе тяга до кладів хороша, не треба. Поміняйся. Так, скоро наступний. Тобі я поэтому, по старшинству можна вийти. Подарунок. О, ти що? Вот это сотрудничество. Класс. Зацените, друзья, какая тема. Просто шикарно. Все громадские организации, спилки. Класс. Ну вот. Крутяк. Вот это мы. Копивей. Супер. Спасибо. Конкурс определения целей. Есть 4 цели. Понял. Говорят, бронза там, блядь. Короче, не важно. Подбегаешь, чем быстрее, подбегаешь к цели, определяешь металл, называешь какой металл. Угу. Возвращаешься назад. Чем быстрее, тем лучше. Кто? Так, время там не равно, мне главное. Мне главное, что я приехал, да. Да. Чем быстрее. Не, енот не торопится вообще никуда. Одесса не спешит. Алюминий плотный.
золото, серебро, медь. Время, время, время. Туда, да, туда беги. Да. Друзья, у нас по плану святковый обед. Улыбаемся и машем. Вы лучшие. Короче, там где-то вон пловчик на подходе и шашлык. Класс. Горячий, горячий. Вообще, просто красота. Может, тарелочку? Так что всем, кто обедает, всем приятного аппетита. Дуже добрим нашим вдячним. Минутку внимания! Які пригласили нас до себе на зліт. Поліся за те. Бог дасть їм здоров'я, щоб поліся розросталась. Я можу і так сказати. Хай їм Бог дає здоров'я. Холодний. Сережа, Сережа і Сережа. Хай вам Бог дає здоров'я. Щастя, натхнення, щоб більше і більше розросталося в нашому житті. Щоб Полісся було не таке, щоб наступний раз хоча б мінімум 500 чоловік. Так. Да. Шаленого кохання, також, щоб... Дай Бог дасть здоров'я вам. Від себе вам скажу, шановне товариство. Вам, Бог дасть здоров'я за це, за всю організацію. Від себе вам скажу. Від себе скажу наступне. Ми всі з вами живемо в вільній країні. Ми всі з вами є вільні люди. Ми всі з вами маємо найкраще, найкрутіше, я вважаю, хобі, яке тільки можна мати. Да. Бо тому що ми, що ми маємо з того хобі? Ми можемо доторкнутися до історії, ми можемо доторкнутися до природи, ми можемо відчути ту природу сповна. Жодне хобі не дає тих переваг, як пошук з металодетектором. Я ж знаю, що... А який кайф ми відчуваємо від того, що ми піднімаємо. Байдуже, скільки воно коштує. Воно коштувати може 20 гривень, 10 гривень. Но воно сам факт історичної цінності, коли ти піднімаєш і в тебе руки тремтять, ти розумієш, що тому артефакту тисячу років, дві тисячі років, 2500 років. Ти цілуєш землю, ти цілуєш прибор, ти цілуєш лопату, ти цілуєш все, що тільки можна. Воно не коштує багато, але саме хобі як життя. Тому, хлопці, за наше хобі, за спільну справу, за історію, за Україну, за волю! А для наших прекрасних половинок, для наших прекрасних жінок, цей звучить тост. Їм бажаємо знахідок побільше, їм бажаємо знахідок, які тільки вони хочуть. Знахідок не тільки на копі, а знахідок по житті реальних. Особливе вітання передаю, воно буде на відео. Інні Абрам, місто Хмельницький, сонце, я хотів бачити тебе на зльоті. Но... Я трошки зауважу, городок. Городок. Серега, городок! Городок для тебе. Звучить вітання з поліських лісів, з поліської поляни, з річки Тетерів, яка вмиває цю поляну. Інна Пічкур по стеченню обстоятельств не змогла приїхати. Ну і для тебе звучить вітання з поліських лісів, з річки Тетерів, яка вмиває ті поліські берега. Вітання вам! Класного контенту, класного відео. Шануйтеся, кохайтеся, чорноброві, но не з москалями. Пацани, добрий день. Сьогодні такий у нас день. Саня приїхав к нам в гості. Скільки я провожу сльотів? Лет 5, наверное, уже. Вот хочу его спросить, почему он игнорировал все наши слеты? В поисках кладов? Золото. И золото, да. И с нами вместе ездил, его приглашали. Чем он это мотивирует? Открою мега-секрет, который не знает никто. Никто. И ты в том числе. Потому что ты только 5 лет проводишь слеты, а копаю я уже, ну, поболее.
Был я на слете лет так 7-8 назад, а может быть и больше. Батон его организовал. Привет ему большой, Сереже Батону. Он был там главный организатор, в общем. Ну и... В общем, провел батон слет прекрасно, но, конечно, таких подарков не было, как вот в этот раз, как там Фортуна дает, как и Кощей, Симплексы и прочее. Тогда были подарки у нас 100 гривен на Виолете, наклейка на автомобиль. Это что значит? Мне до сих пор нет. Электрошокер. Электрошокер. На автомобиле до сих пор нет. Но подождите, что выиграл я. Что выиграл я в тот день? Я тот, который больше всех любит животных, не убил никогда никого, ну как кроме комаров. Зайцы там, приехали. Я выиграл календарь охотника. Календарь охотника, в котором даже не дохлые звери, а в котором красивые зайчики, лисички. Я у Батона спросил: Батон, почему в календаре охотника, которые убивают этих лисичек и, да, зайчиков, такие красивые зайцы, лисички, лоси и прочее? Он говорит: ну, понимаешь, если мы дохлых туда разместим, то никто не будет в них стрелять. Говорю: Батон, так а при чем здесь я? Зачем мне этот календарь охотника? В общем, друзья, после всех этих подарков я решил отказаться от житомирских слетов. Думал навсегда, но сегодня... Хотел бы узнать твое мнение. Вот Батон я решил вернуться. Ушел на пенсию, скажем так. Ну да, сегодня у нас уже начали, новые организаторы. Да, но как ты относишься к новым организаторам? Ну, как я отношусь? Я, ну, понимаешь, я бы то... Ну, вот по-честному, знаешь, спустя пол-литра Джеймсона и еще немножечко... Не будем рекламировать напитки, которые да, сейчас есть. Алкогольных напитков. Да. Если честно, я бы и сегодня проигнорировал бы этот слет. Ну, если честно. Если бы если честно. Если бы не друзья, которые меня попросили поучаствовать, в том числе даже некоторые спонсоры этого слета, которые, ну, мы узнаем о них позже, там в конце видео, например, мы узнаем о разных магазинах и прочих, которые выдают, раздают, будут раздавать подарки. Но чуваки приехали реально из Львова, но я не мог приехать, ну, блин, 10, не проехать 10 километров, если чуваки проехали сюда 600 километров, да? Я хотел встретиться с людьми с Фортуны, с Львова. Я хотел встретиться с моими друзьями. Вон чувак, который выигрывает уже второй год, ну, два года подряд выигрывал лопату. Это, блин, Виталька, корабль пустыни. Блин, я с ним познакомился лет, наверное, 5 назад в стороне Ружина. Не буду рассказывать, мы копали динарики. И там живет Виталика теща. По-любому. Виталик честно выигрывал у вас здесь 2 раза лопату. Но сегодня Вован Number One будет участвовать в конкурсе. Я думаю, он победит Витальку. Думаю, победит. Санька, я тебе хочу донести... Ну, чтобы мы слеты организовываем, ну, мы приняли эту эстафету, я хочу донести тебе. Надо участвовать в этой организации не ради призов, не ради там, то, что надо тебе подарил. Где-то когда-то тебя, может, чем-то обидели призом каким-то. Может, мы сегодня... Это в шутку, нам... это да, понимаешь. Магазин Фортуна сегодня с трики призы нам... Шикарные. Да, шикарные призы. Я хочу прованговать. Надеюсь, я сегодня выиграю мангал. Я хочу мангал. А можно Сань, сказать? Может, ты выиграешь? Бог всему свидетель. Я хочу донести, пацаны, надо участвовать в слетах для общения. Мы друг друга не видим. На полях даже мы не встречаемся. Я для 7 лет популяризации на полях нашего этого да. общества. Потому что государство что делает? Нас обсырает. Правильно. А мы должны да. противиться. Мы всегда вместе должны быть. Я хочу вам донести, ребят, которые смотрят канал Поиск золота. Которые смотрят в поисках уклада и всего остального. Да, и золото, если повезет. Ну, ему везет на золото. Я знал, он фартовый пацан. Пулинский копач. Короче, много-много-много. Не хочу сейчас. Не, Сережа, ты это сними. Ты моя любимая, блин. Я говорил, где наши внучки? Ёлки-палки. Поехали. Красотка.
Водка, наконец-то. Дай пятерку. А теперь увага, организатор и засновник челленджів в Facebook, який нам неоднократно Серегою передавав ці челленджі. Ми по різним причинам не підтримали, але він красавчик, йому респект, йому уважуха. В три роки тако качатися в різних цих місцях, віджиматися 25, 30, 40, 50 раз. Красавчик Серега рубає. Лев, давай, давай, Лев! Ні, ну це, хай навіть він перекинув, це все одно не зачет, ми не маємо права грати. Я показав, що не треба його. Серегонька, коментарі одразу ж, походу. Бережи своє здоров'я замолоду, на старість буде знахідкою. Чотири, коронамінус, і ми всі в Хмельницькій, так що всіх запрошую до того чувака, він буде організовувати по-любому зліт, поділь на захід, Тиня! Магазин «Болгарка», друзья. Мишка. Давай, Мишаня, газуй. Хто вже тут був неодноразово на наших сльотах, знає, що це один з найвеселіших конкурсів. Прошу хвилинку уваги, підіть сюди. Давай, я побіг, куди біг. Розпояснюю, що до чого, як це починається. Тобто? Хто має бажання участвувати в конкурсі «Китайський компас», будь ласка, підійдіть. Розказую правила. Конкурс проводиться на час. Тобто швиденько стартуєте від цієї лінії, оббігаєте оцього дручка, цього дручка, цього дручка. Потім нагинаєтесь так, щоб ваш лоб торкався, лям на руки торкався цього теж дручка. П'ять обертів навколо поліняки в цю чи в іншу сторону, без різниці. П'ять обертів робите. Тут стоїть відповідальна людина, яка рахує ці оберти і озвучує в голос. І потім так само на час треба обігти оці от патики. Показую на швидку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Харе, харе, харе. Нічого важкого тут нема. Пішов. П'ять обертів, так? Раз. Вер, давай. Два. Три. Давай бігом. Чотири. Руки до лоба. П'ять. Давай, пішов. Это фіаско, братан. Давай. Руки до лоба. Давай.
Лина, давай! Молодец! Я так, это фан забег. На старт. Два. Пришел! Раз! Раз! Ай! По труду с чертовой матери! Четыре! А куда бежать? Пять! Пришел! Давай, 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 давай! Есть! Нет! Салют! Класс! Первый раз! Ребят, хочется экстрима какого-то, поэтому я сажусь к Мишане в багги. Давай, не, мне камеру просто надо это лайк. Розганяємо тему. Чий це маленький детектор? Хто хоче купити свої дитині? Я хочу купити. Це новинка від виробника металошукачів Noctomacro, дитячий прилад, який є під і рахується підводним. Тобто він захищений від води. Да. До 1 метра його можна погружати в воду. Для дітей забавка саме те, що потрібно. Вартість буде варюватися від 120 до 170 чи 150 доларів. Там буде 3 варіанти. Буде простий, середній і ну, максимальна комплектація. От таке. Ти купуйте своїм дітям такі металошукачі. Хто матиме бажання придбати своїй дитині таку класну річ і прививати дитину до хорошого, будь ласка, звертайтеся до пана Івана, до магазину «Фортуна». І коштувати, казали ж коштувати, від 150 до 170 доларів, в залежності від комплектації. До речі, 15 кілогерц. 15? Це круче, ніж Аська. Так що, блін, пацани, тут навіть можна подумати, можна самому стати дитину і купити самому собі за 150 баксів таку штуку. Собі дивись, їдеш десь там в Єгипет, ну такий, в принципі, знаєш, проблематично вести металодетектор, а так маленьке склав, поїхав. Ходиш собі, ай-най-най-най-най-най-най. Хто, всі? Так, і ще раз, хвилинку уваги. Всі здали бейджики? Всі. Сірий, дайте нам стульчика, будь ласка, посади малого, дайте нам, ти крутиш, малий витягує і вперед. Ребята, ще раз, зараз проходить конкурс «Фартовий камрад». Для його участі потрібно здати всі бейджики реєстраційні, які ви отримали під час реєстрації на зльоті пошуківців Житомирщини. Спонсором даного конкурсу є магазин «Фортуна» і виробник металодетекторів «Noctamacro Racer».
Турції вітання з поліських країв. Так, і мандраж машин, так, пішов машинальний такий мандраж, знаєш, такий як у мене зранку був, то зараз у вас має бути такий самий мандраж. Зараз буде перший бейджик і перший приз. Який? Пане Іване, де пане Іван? Ти будеш вручати чи я буду вручати? Simplex Plus. Це буде Nocta Simplex Plus від виробника Nocta Macro від магазину Фортуна. Так що, пацани, держим кулачки, хрестимося, молимося, цінуємо землю і молимося на цього молодого чоловіка, бо він рішає судьбу того Simplex'а. Так що, погнали! Теж роль грає нормально. Не дивися, даєш Сергію. В руку даєш Сергію і все, і Сергій такого бере. Такого. Йокерний театр. Дай мій мікрофон. Шановні, ця людина сьогодні просила, мені каже, прибор не треба, дайте мені мангал. Анархо-турист! Щось з'їв, видно, зараз. Анархотурист, іде! Це ж коли збирали бейджик, він ще навіть його не здавав, каже малому, каже, слухай. Каже, мені, каже, мангал треба, нахер мені, каже, цей приз. А тут витягує цей хлопчина, як його звати, тим уже наморожено. Максим. І я дивлюся, протягую по нозі цього бейджика, тут хто? Туристо, солдатин. Так що, Саня, вітаємо тебе, вітаємо, Саня, качаємо Максима! Бачиш, ти бачиш, що стоїть хоч раз приїжджати на зліт? Завдячуй магазину Фортуна, завдячуй Nocta Macro Racer. Саня, не чую овацій від тебе, Саня, красавчик. Друзья, я реально первый раз приехал. Не, второй раз, второй, не надо. 13-м году. Когда-то я был там в 13-м году, но там таких подарков не было. Мы выигрывали там 100 гривен от Виолити и... А как я там рассказывал, охотничьи там эти... Молодец, молодец. Ну, короче, у меня не было, а ты уже... Ну, реально... Я не знаю, что сказать. То есть, может, кто-нибудь не верит? Вы... Меня не было, я там снимал воду. Иди умейся и снимай дальше слёд. Саня, с тобой сегодня наливаем. Блин, спасибо. Саня, бери камеры. А ты что выиграл? Ничего. Ты первый. Саня, ты первый. Так, дивиться далее, я вам сделаю. Саня, красавчик, качай. Фортуна качає тебе. Фортуна магазин дарує сьогодні. Крутезний приз тобі. Simplex Plus, Саня. Я единственное, если бы я хотел выиграть прибор сегодня, то я хотел бы Кощей. Ну уже ладно, Симплекс так Симплекс. Чуешь, балованный, ты задумал. Дивіться, наступне, що відбувається. Ми крутимо барабан, витягуємо бейджика, даємо вам від Віоліті пополняшку, даємо вам на згадку календар, і ви, ну, якщо нема приза, ви вертаєтесь. Нагородження після цього конкурсу. Поїхали! Марочку неси. Кого бейджик буде в цих коробці останній, того чекає кошти. Так, кстати, не надо інтригу їм тримати, наш тим зразу розказуєш. Це інтрига, щоб кожен. В кінці буде Кощей. Так що. Просто сюди руку затягуєш. Даєш мені цю лялечку якусь. Це доставай будь-яку. Денис Грищук! Кукуса. Це твій бейджик. Деня, це твоє, братан. Братанчик. Дякую. У мене у тебе вже є такий. Треба було туристу туди притупити, так? Да? Турист красавчик. Я казав йому, треба купити, ну, в цьому, в АТБ є своя лінія завтрака анархотуриста. Саня, бери, хай знімає на свій канал Гучі. Красавчик? Все, ну бачиш, що робиться. Бежав там, встречу. Ти хотів мангала. А, говорить, не хотів їхати. Ти чуєш, ти хотів мангала. Вирізай, забирай прибори, ріж з коробки мангал робиться. Картонний. Подожди, серенький, не цього, не показуй. Хто там?
від Нокта Макро, яку нам привіз магазин Фортуна. Надав для вас таку копалочку, нею можна під корнями, там хто копає, особливо в цьому, десь в гірській місцевості, де багато в лісі, то оце незамініма річ. Тому, псіренький. Але кажуть, що в козятині теж землі бувають після засухи, дуже такі цупкі, так що ми вітаємо Андрія Джерука, Козятин. Вітаємо місто Козятин, перше на нашому зльоті, будь ласка. Стій, стій, не все, стій, іди сюди. Так, да, стане вовчик назад. Чи я, в принципі, що? Ну, ти подавай їх цьому. Тако, да, я от стану ближче, бо от фони. Є від нас, від Фортуни, така крутезна кепочка, така як в мене. Ну, мені так по блату дали. Скажу, ну. А від Фортуни. Від Фортуни отримує саботаж Юра із Фортуни, так? Да? Так, да? Що він з Фортуни? Ні, ну із Хмельницького. Це не совпадіння, будь ласка. Це не совпадіння. Тримай, тримай, стій, це не все. Стій, ти згубив карту. Сударе, ваша чорна карта. Далі, далі йдемо. Хто? Не що там, а просто далі. Тьомич! Тьомич Житомир! Тьомич! Чак Норріс, іди сюди! Летять, шампанське їде. Привіт, шампанське. Ні, крути. А? Ти що, що? О, там півкоробки. Стойко Назар, місто Львів. Місто Львів, подякували за приїзд! Таке ще що? Давай нам Нокту Макро. Давай, далі в нас є така крутезна кепочка від виробника металодетекторів турецької фірми Нокта Макро. Їм вітання з сонячного Полісся, не сонячний в Турції, шутка. Так що, ну, наступний отримає гарну кепочку. Прапор місто Фастіал! Прапор! Бачите, якраз лише треба йому на голову. Прикрийся і правда да. Цією кепочкою. Ну то, пацани, ви спите. Ні, це не я. Це Кент Андрюха. Підніміть зараз, я подожди. Це Кент Андрюха. Ну ти що? Крутим далі. Зніми це, Серег. Зніми, Серег, де зніми. Пан Батон, пан Батон. Это легенд, я персональ, не надо вставать, я вам. А то я персональ. За базарился. А что это такое? Это вам подарок. Да, все. Не надо вставать. Все, Серега, не надо. Да не надо, мы придем к ним. Є в нас така крутезна сумка для знахідок від фірми тієї ж Нокта Макро, яку привіз сьогодні Іван Гром, представник Фортуни! Давай, крут! Це представник Фортуни. Булинський копач! Людина, яка знаходить динамі в піску. Ніхто не вірить, кажуть, не стало, ніхто не стало. Да. Рибак, ще один рибак. Ще один рибак, да. Наступний претендент вивести всіх шашликом. Від Фортуни. Мангали реально круті, Ваня, я собі теж не хочу. Серий, не розстрах. Два. Давай обміняємо сімплекса на мангал. А що, слабо? І це, от чувак, да? Ігорьок, ти є з нами, Ігор? Вставай там. Сонце тебе вбило чи ні? Патрон. Патрон F. Де ти є, братан? Забирай. От реально жариш шашлик. Серий, ти сковородку вбираєш. Забирай.
Там мяса немає, не пане. Давай, мясо. Давай, ти ж. Забирай, поки я знайомий. Що, вдвоєм піде нести, чи? Він тільки вище чарки не піде. Він не бере в руки. Леся Джерук. Місто Козятин, прекрасна представниця нашого хобі. Будь ласка, дякуємо за те, що ви завітали до нас. Я наголошую, ребята, це не нагородження, це конкурс. Після цього всього зразу ніхто не розходиться, зразу йдемо на нагородження. Серега. Серега. Іди сюди. Поїзд золота UA. В смысле ничего не выиграет. Він тут постоянно выиграет, кожен рік. Було-було. Позапрошлому теж було, друге чи третє, не помню точно. Щось було, так. Да. Дякую. Міша Житомир. Була було їсти. Міша Житомир! Балгарка! Давайте привітаємо! Вітаємо, це, до речі, один із спонсорів. Болгарка Укр. Міша, оплески! Є у нас пік Тустань. Є голова піка Тустаня, пошуково-історичний клуб Тустань. Є пан Іван Гром. Пане Іване, будь ласка, йди вручи від свого клуба. Дядя Ваня, вітаємо вас! Цей чудовий пінпойнт. Називай. Вітаємо, дядя Ваню! Питбуль 88. Питбуль, місто Чуні, красавчик, іди сюди, братан. Чуні, довольний Чуні. О, бачите, круто? Я без Сашка 50 грам пить не буду сьогодні, це точно. Сашу привітаємо. Коли закінчиться, я зразу йдемо, Саня, зразу йдемо пить. Наступний переможець Костя Житомир. Костя Житомир, будь ласка. Монетка была лучше. Стоп, подожди, тормози барабан. Кепочка класна. Що в тебе був за прибор? Який зараз? Да. Рута. А перед цим я не пам'ятаю. Квазар. А, ну я не. Все, я не вгадав. Кащей X45, так що наступний тут прибор. Коростишевському копателю! Коростишевському копателю! Блогеру! Вітання! А, ти п'єте, ті патріотки тут треба! Ти молись на уху! А де Артем? Артем Василенко, ти є? Леон ЗТ! Леон ЗТ! Лені! Привіт! Тримай, маленький! Давай, дотримаємо! Здравого маленьку! І Кощей X45 від нашого головного спонсора свята, від магазину «Фортуна» отримує старий воїн. Да, не дивись на мене, йди сюди. Саня, батя! Покрасавчик! Я тебе вітаю, Я тебе вітаю, братан. Вітай Івана, Іван сьогодні приїзд. Магазин «Фортуна», вітай. Так що, хлопці, це був шикарний конкурс «Фартовий камрад». Спонсором цього конкурсу виступав магазин «Фортуна».
Кому що потрібно, пан Іван, є представник, задавайте питання, задавайте все, що вас цікавить по металодетекторам, по всьому. Зараз ми йому надамо маленьке слово. Да, ні? Ну думай, Нокта Макро, виробник металодетекторів Турції. Вітання ще раз з Житомирського Полісся, з Житомирської Поляни, з Житомирського Зльоту від всіх вас. Я думаю, що все було чесно, все було справедливо. Ніхто не скаже, що щось було неправильно. Все чесно. Вам величезне дякую за участь в цьому конкурсі. Величезне дякую ще раз спонсору магазину «Фортуна». На хто отримав мангал із вас шашлик 100% на копі. Да, з мангалом. Пану Івану дамо два слова. І зразу, ніхто нікуди не йде, зразу ми йдемо до наступного конкурсу. Вперед! Всім гарно дякую, всім бажаю успіху в пошуках натхнення. Вже на правах реклами, кому що треба, звертайтеся, магазин «Фортуна», сайт «Металошукачі». Завжди консультація, завжди поради. Не тільки, щоб продати прилад, а от реально підібрати людині то, що їй потрібно. Під ті ґрунти, де вони живуть, що купають, який напрямок. І тому подібне. Всім бажаю успіху, дякую вам. Переможців з призами, там, будь ласка, підійти, щоб ці гарантійки заповнити вам. Все, гарно, всім дякую. Друзі, атмосфера просто неймовірна. Кучу призов повигрывали камради. Новенькі повиграли кучу призов. Саня, анархотурист, виграв Simplex Plus. Человек, который с ним приехал, выиграл мангал. Все неимоверно круто. Просто шикарный слет. Сейчас еще награждение будет. Награждение победителей, которые участвовали в конкурсе. Сейчас как раз идет. Сейчас пойду сниму это все. Все почастовало. Скинешь мне? Доброе. Так, йо-хо-хо, давайте, пацани, далі йдемо, бо у нас ще времені багато, а вже 6-та година. Де медаль? Дали їм медаль? Йому ще медалі! Що треба? Рабольна робіта. Що ти, боїся? Іди сюди. За друге місце в конкурсі. Жетонів нагороджується наш шикарний повар. Тримай, майстер, твоє. Плов мішати, лопати не треба. Плов не мішає лопати, дай йому цю грамоту. Грамоту. Давай, прийдеш, потім забереш. Все, вона тут, Вов. Користиш у всіки. Понятно, похлопали. Місце, третє місце, нагороджується в нас хто? Коростишевський Льоня. Коростишевський капетель! За третє місце, будь ласка, пан Леонид! Льоня Коростишев! Дякую. Все. Гарного тобі кадру, гарних кадрів, гарного контенту, підписка і лайк. Коростишевський капетель. Коростишевський капетелю! Так, далі поніслась. Нагороджуємо, я називаю, підходите і нагороджуємо. Дмитро Гребінець. Виїхали далі. Спить. Моніка. Гріш, дали рюкзак, буде задоволення. Верещовку, наступник. Назар, стойко. Місто Львів. Повну сумку тобі золота. Далі, крутик. Валя! Місто Київ! Тримай, друже. Блогер. Серега. Серега, йди сюди, Максим, йди до мене.
Тримай. Да, селфи полк. Що, в нас залишились ще три блокнотика від Віоліті. Ну кому треба, реально? Серега, на, будеш записувати. Ти... Я запишу тебе первым. Меня запишешь первым. Для вас працювали Руц, для вас працював Сергій, для вас працював тракторист, для вас працював Холодний. Всім величезне дякуємо. Сподіваюся, що вам все сподобалось. До зустрічі, до нових зустрічей. Всім мега респект, всім дякуємо. І на цьому наше свято я закриваю. Далі вечір. Вільний стиль, танці-шманці, юшка, шашлик, машлик і тому подобне. Всім дякую! Чекайте, не розходьтеся. Да, ми з своєї сторони від міста Хмельницького, від Поділля Захід, свого колективу. Хочемо привітати цих чудових хлопців, організаторів, які в черговий раз провели один з самих найкращих, сховай, бо... Сховай, зліт. Да, ну, чесно говоря, довго думали, що подарувати. Довго думали, думали. Скінчилась перша бутилка. Ми взяли другу. Опять думали. Ну і так, коли в нас з'явилась куча пустих бутилок, ми придумали. Щоб вас не було, як то кажуть, під час ваших зборів. У вас дуже класні хлопці, дуже класні організатори, ви всі молодці, дружні. Для того, тобто основний наш посил, отака невеличка бутилка, презент, це для того, щоб ви могли після зльоту зібратися своїм дружнім колективом, да, обсудити всі свої справи, наступний зліт. Відпочити від цього зльоту, тому що це дуже тяжка праця. Ми один зліт провели, це, ну, насправді це дуже тяжко. Тому, хлопці, ви молодці, велике вам спасибі. Все, ви найкращі. Ура! Дякуємо! А соком такого не було? Ні, то не сік. Я не буду пити. Мені всіх, хлопці, щиро вдячні, дуже приємно, реально дуже приємно. Вперше за всі роки проведення отримати подарунок, стоячи до того на місці організаторів, це дійсно дуже приємно. Я вам щиро дякую. Хлопці, у вас теж був крутезний зліт, і наступний рік, слава Богу, дасть, не буде того карантину, і я вже рекламую ваш зліт. І ми всією бандою пхнемо до вас. Так що вам величезне дякую. Дякую, що приїхали. І Тустань, Тустань на черзі. Теж весна, весна не за горами. І у мене ще є, я згадав, вибачаюсь, ну, одненька сіреньке нагадав. Віталік, будь ласка, сюди підійди. Це не приз, це... Твоє посвідчення, яке вже було давно готове, і я тобі його вирішив вручити на зльоті. Тому вітаємо нового нашого члена нашої громадської організації, історично-пошукового товариства «Полісся ЗТ». Віталій, будь ласка, тримай посвідчення. Вітаю тебе в сім'ї пошуківців. Так що, удачі. Все, ще раз всім величезне дякую. Ми старались, що вийшло не так. Вам судити, вам рішати. Всім удачі, всім фарту, всім удачі не тільки в находках, а по житті. Хай все буде добре, хай буде у вас мир, хай Господь благословить ваші родини. Ви всі мега круті. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну от і все. От і закінчився сльот. Полісся ЗТ. Классная атмосфера, приятные друзья, хорошая компания. Офигенно провели время, просто шикарно. Кухня замечательная, повару респект, плов вкуснейший, шашлык просто шикарный. Все прошло на высоком уровне. Немного было людей, много было подарков, все выиграли призы, никто не остался обиженным.
я считаю, что посещайте подобные мероприятия, ребят. Знакомьтесь, заводите новое знакомство. Это мотивирует на общение, это мотивирует на поиск, как бы. Всем хорошего настроения. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые серии. Еще увидимся. Всем удачи, друзья. Всем пока.